Як діяти у разі поранення та що робити під час епілептичного нападу? У столиці дітей навчали до медичної допомоги. У якості тренера запросили бойового медика. На майстер-класі побувала Валерія Глущенко. Береш за колінце і береш за лікоть. І легесенько на себе. Хоп, так же ж легше. Тобі не треба фіксувати. Лише година навчання, а в них вже перші результати. Тепер ці діти знають, як діяти при епілепсії. Семирічна Злата прийшла навчатися разом із старшою сестрою та мамою. У нас було таке, що ми стикалися навіть от просто там дівчина, яка впала посеред вулиці, яку треба було рятувати, ми не знали, що робити. Тобто тепер ми знаємо, що хоча б перегорнути набік, і це її вже, якби цього достатньо. Навчали дітей також основ тактичної медицини. Наприклад, що робити у разі кровотечі. Цю подушечку нам обов'язково треба закрити нашим еластичним бинтом. Ми розкриваємо так його. І дивіться, в кінчику є отакі зазубринки, якими ми що зробимо? Зафіксували. Тренінг проводить сертифікований бойовий медик. У кадрі медична освіта та великий фронтовий досвід. Жінка рятує військових з 2018 року, а у 2021-му підписала контракти з Збройними силами України. Моя специфіка, мені більше робота не на медиваки, типу не на машинки, а саме безпосередньо на передовій лінії з хлопцями поруч їм надавати невідкладну допомогу. Це стабілізація і передача вже надалі на етап евакуації. Тренінги для дітей Катря проводить не вперше. Таку роботу в нинішніх реаліях вважає дуже важливою. В загальному, щоб діти розуміли, що таке тактична медицина, де вона використовується, навіщо вона взагалі вигадала її, хто її вигадав, і як її можна використовувати в цивільних умовах. Тому що діти, вони не будуть воювати. Але ми живемо зараз в таких умовах, коли будь-який момент може прилетіти осколки, можуть прилетіти якісь снаряди. Під час повномасштабної війни попит на подібні тренінги зріс, кажуть організатори. І діти такими навчаннями активно цікавляться. Серед наших підопічних був випадок, коли дитина 10 років, яка пройшла такий тренінг у школі, змогла врятувати життя своєї мами. Вона потрапила в ДТП і до приїзду швидкої робила мамі серцево-легеневу реанімацію. На майбутнє організатори планують проводити подібні тренінги у школах. Валерія Глущенко, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».